Масштабні міжнародні польові навчання стартували на Львівщині. Курсанти Львівського університету безпеки життєдіяльності спільно з медиками та рятувальниками з-за кордону відпрацьовують дії при надзвичайних ситуаціях. За легендою, пасажирський автобус зіткнувся з автоцистерною, що перевозила хімічні речовини. Кілька людей загинули на місці, в одного потерпілого перелом ноги, решта отруїлися випарами хімікатів. На допомогу приїхали рятувальники, які транспортували потерпілих в безпечне місце. Це було досить реалістично, страшно не було, тому що ми підготовлені до таких навчань. Я вже останній випускний курс, це дасть великий досвід в роботі майбутній. Для знезараження після хімічного викиду людей поливають водою. Сценарію подій рятувальникам заздалегідь не повідомляють, тож вони працюють наче під час реальної трагедії. Ми не знаємо, що трапиться, наприклад, за 10 хвилин, тому що навчання тривають до вечора. І, наприклад, може зараз поступити команда в штаб, що, наприклад, трапилася якась подія. І тоді всі ці сили і засоби будуть транспортовані туди для продовження навчань. Поруч з українськими курсантами вправляються і команди з сусідніх країн. Рятувальники з Польщі привезли власну спецтехніку і відпрацювали гасіння пожежі. За легендою, зайнялися виробничі приміщення. Цей досвід є корисним для нас, адже, як кажуть в народі, що більше крові прольємо під час навчань, то менше прольємо в реальному житті, якщо щонебудь трапиться. Загалом у навчаннях беруть участь близько 200 людей. Катастрофа може статися будь-якої миті будь-де. Ми мусимо вміти працювати спільно, щоби за потреби прийти на допомогу одне одному. Навчання проводять за грантові кошти ЄС. Наприкінці оцінять роботу кожної країни-учасниці, щоб знати, над чим під час наступних навчань працювати ретельніше. Юлія Малеєва, Вадим Дмитриченко, про головне Львів.